Почався учбовий процес у вже звичному для багатьох онлайн-форматі. Як же зробити зручним та ефективним, запитаємо у Аліни Бунас, психологині, кандидатки психологічних наук. Пані Аліно, ми знаємо, що завжди працюєте ви у будь-яких режимах і завжди готові до будь-якого учбового процесу. Отож, хочеться дізнатися справді про ефективність, про те, що ж нам зараз треба зробити, як зосередити свої зусилля на максимально ефективних методах. Тобто, це взагалі зараз онлайн режим, який вже ввійшов так дуже щільно в наше життя, але хочеться його зробити комфортнішим і кращим для нас. Так, добрий вітаю день. Вас. Да, і спершу скажу, що онлайн-навчання – це не щось нове. І з пандемією ми зіткнулися вперше, тому що у нас була традиційна форма навчання, і нам здавалося, що це єдине, що можливо. Але якщо взяти там історію, то з 1700 року вже практикували це, коли перше розсилали студентам завдання поштою і отримали зворотній зв'язок від них у вигляді виконаних завдань і виконаних там якихось робіт. І це є прототип заочної форми навчання, яка є зараз. В 1840 році англійський педагог Пітман, він вперше взагалі розробив таку дистанційну форму навчання зі своїми школярами, він їм писав листівки, на них завдання і розсилав, вони йому відповідали тим. Тому взагалі до 2030 року так прогнозують, що буде безперервний процес навчання. І, скоріше за все, він буде дистанційним, онлайновим, от таким варіантом. Угу. І за цей час нам треба підготуватися і треба бути одною з ключових навичок – це навчитися вчитися. Ось. А це, знаєте, зараз багато хто знає, що це все потрібно робити, але не знають, як зробити це ефективно. Тому що, коли ти вдома, в тебе ще купа справ, окрім навчання. Тобто, тобі щось заважає, десь там щось. Ну, тобто, такий процес, який треба якось, мабуть, відокремити. От навчання повинно бути десь окремо. Абсолютно. Там. І я б спочатку відмежувала два поняття – онлайн-навчання і дистанційне навчання. Тому що, якщо ми говоримо про онлайн-навчання, це як додатковий інструмент до основної форми навчання. Дистанційне навчання – це взагалі самостійний підхід, організований, я б сказала, такий інструментальний, індивідуалістичний, тому що він про віддалених учасників цього процесу. І він вимагає набагато більше зусиль від цих учасників процесу. Але він не є і не може бути альтернативою, ну, альтернативною може бути, а от, наприклад, заміною традиційної форми, то точно ні. Та вже знаєте, як хочеться людям, хочеться студентам прийти поспілкуватися, обійняти один одного, діткам також. Ну як це перший клас, діти пішли в школу, так, а вони сидять десь там під партою, під столом, батьки їх починають ловити, хапати, давай вчись, дивися, там он твоя вчителька. Тобто для дітей це щось взагалі незрозуміло. Якщо ми говоримо про якісь недоліки от такої форми навчання, то це якраз і є оце відсутність ідентифікації, хто я студент, я школяр, я син вдома, ну, хто я і в яких ролях соціальних, немає, не формується в передистанційній формі. Якраз до недоліків відноситься те, що домашній простір, він переповнений різними такими сигналами, різними відволікаючими тварини, факторами. Тварини, ваші родичі, десь щось там звучить, десь сусіди щось гаджети ремонт роблять. Да. І відповідно, що відбувається з дитиною? Дитина відволікається на ці, роззосереджується увага, і у дитини пропадає цікавість до навчального процесу безпосередньо. Звичайно, це фізичне навантаження, така статична втома настає, відсутність соціального контакту, відсутність соціальних оцих навичок. Всі про це говорять, що 21 століття – це ера soft skills, коли якраз комунікація, навички міжособистісної взаємодії, командної роботи – цього не здобувається при дистанційній формі навчання. Але ж при тому є й переваги дистанційної форми. Вона дешевша, не потрібно витрачати час. На проїзд хоча б. На проїзд, да, і гроші. Вона мобільна, ти можеш займатися в будь-який час, в будь-якому місці. І, власне, достатньо мінімальний набір необхідних речей. А знаєте, пані Ліно, я от зараз запитую студентів, це ж зараз осінь, десь зима, там треба ж речі якісь купувати теплі. Вони кажуть, ну, нам тільки піжаму, ми все одно куди ми будемо виходити. Тобто, насправді, тут про економію, коли ви сказали, то і цей момент також, мабуть, враховується, тому що ну, треба костюми, так, і щось іще, щоб вчитися і спілкуватися зі своїми однолітками. Да. А тут...
Якщо ще до переваг, що можна віднести, то, напевно, це те, що ти можеш навчатися в безпечній і спокійній атмосфері для себе, в своєму темпу, в своєму режимі. Якщо ти щось там не встиг, ти можеш повернутися і спокійно доопанувати цей процес, а не так, як на звичних лекційних там уроках, заняттях, коли все темп має. Так. І це темп такий середньовзважений, не завжди він підходить кожній дитині. І, до речі, ще до переваг, як зазначають зараз психологи, це відсутність булінгу і токсичного оточення в середовищах навчальних. Ну, це ще поки вони не дійшли до інших методів, як це, як можна це робити онлайн, вже наприклад. Вже роблять. Да, вже є такі інтернет-сталкінг, коли слідкують, постять, коментарі якісь негативні пишуть. Тому це вже є, але, можливо, серед там певної вікової групи, ну, більш дорослих людей. Тому є плюси і мінуси, і тут важливо розуміти, що дистанційне навчання – це в першу чергу про самомотивацію, дуже велику самомотивацію. Потрібно розуміти, навіщо я навчаюсь, яка мета і як я рухаюсь до цієї мети. Тому що авторитетної постаті не буде, оцієї магії навчання не буде, тому потрібно її створити самостійно, організувати і простір, і себе в цьому просторі для того, щоб мати змогу… Знаєте, Лін, от справді це дуже таке серйозне питання, дуже вагоме, тому що зараз і час складний, і бачити себе в майбутньому людині просто важко, тому що невідомо, чи воно буде те майбутнє. Так. Якщо вже собі поставити мету, то ця мета повинна бути реалістичною, мабуть, так? Щоб ви вже знали точно, куди ви йдете, чим будете займатися, для чого ви будете корисні, кому, і взагалі от для себе зробити висновок якийсь. От як з цим бути? І що зараз радять психологи, особливо ті, які плідно з навчальним, процесом співпрацюють? От що вони можуть сказати з цього? Ну, насамперед, ви правильно кажете, в тих умовах, в яких ми зараз опинилися, наша країна опинилася, прогнозувати перспективу віддаленого майбутнього, ну, взагалі не є можливим. І, напевно, вимагати від студентів і від учнів про те, що думай, навіщо тобі те навчання, як ти будеш себе реалізовувати, ну це не є логічним, абсолютно. Напевно, краще ставити якісь невеличкі орієнтири, да? Там, наприклад, опанувати щось за цей навчальний рік або там за цей навчальний семестр. Якщо ми говоримо про середовище студентське, то, наприклад, там опанувати декілька дисциплін, які подобаються. Ну, хоча б невеличкі інтервали, перспективи, не забігати наперед, ну це не лише буде підсилювати тривогу і напруження, тому це не є логічним зараз, принаймні зараз. Які можуть зараз помилки бути, пані Ліно, от коли люди починають, зараз вересень, ми ще можемо скоригувати навчальний рік, як нам треба до нового року і вже після нього, так, аби вийти на кращі результати. Ну, звичайно, досвід пандемії нам показав помилки, і до них прислухались, і освітній процес змінився, трансформація точно відбулася. А до помилок я б, напевно, віднесла педагогів і самих учнів, студентів, да? Тому що це різні помилки. Якщо ми говоримо про педагогів, вчителів, то це помилки перетягнути з офлайну методику в онлайн. Звичайно, у нас в Україні онлайн – це дубляція звичайної форми навчання, але ті методики, які працювали, параграф прочитаємо, законспектуємо, підняли руки, не спрацює. І від педагога зараз вимагається свою майстерність проявити в творчому підході, в тому, щоб вміти зняти напругу на початку навчання, самого уроку, да? Можливо, там за 5 хвилин до початку під'єднуватися. Взагалі, є така загальна рекомендація ЮНІСЕФ починати на 10 хвилин, хоча б двічі на тиждень, з такого шерінгу кола, того, як, ну, це особливо в учнівському колективі, де вони знайомі, де вони вже мають якийсь стабільний соціальний зв'язок, починати з того, щоб вони ділилися своїми враженнями, переживаннями, очікуваннями. І для вчителя це великий плюс, і для дітей. Вони відчувають оцю соціальну залученість. Ви знаєте, я бачила, як вчителі працюють. От, ну, такі чи вчителі, які далеко пішли, вони вже мали успіхи у такому навчальному процесі. То вони починали з того, що просили дітей показати, з якими тваринками вони живуть, як вони там з ними спілкуються, що у вас цікавого є. Ну, і діти
вже були в захваті, тому що їм приємно. Для них це перший такий, може, дотик до якоїсь соціалізації, до того, щоб поділитися з іншими, щоб показати, що ну, я не сам такий. У мене ще є мій товариш-друг, в якого теж є, там, не знаю, котик чи собачка. Абсолютно точно, особливо з тими, хто початківцями, да, хто тільки прийшов до школи, така залученість – це про приєднання до спільноти. І, звичайно, коли ти спостерігаєш за цим, як це відбувається, то дітей це дійсно захоплює. Вони дійсно поринають в цей процес, розповісти, з ким вони проживають, яка територія, яка кімната. Вони ну, включаються в це. Це правда так і повинно Дорослі бути. Люди вже стають трошки іншими. Вони не завжди хочуть, щоб про них знали, щоб бачили, де вони живуть. Можливо, є якісь секрети, так? І там складніше. І вже з такими дорослими людьми. Але що тут робити? Які є методики? До речі, про дорослих. Дорослі починають комплексувати з того, де я розташований, що там побачать елемент мого життя, і вони вимикають камери. Ну, це не бажано. Для такого онлайн-варіанту присутність має бути. Помилки, які роблять учні, це проявляти таку слухняність. Покірність тут не спрацює. Тут потрібно проявляти самостійність. Проявляти наполегливість і більшу таку залученість в процес навчання. Ну, та можна ж піти поїсти, випити щось так, поки там воно лекція йде, я собі там своїми справами займусь. Ну, наприклад, так, то краще цього не робити, тому що ну, ви вийдете з процесу, і важко буде вже потім приєднатися до тієї групи, чи треба вчасно щось сказати, не в темі. Ну, так? До загальних рекомендацій стосовно і дорослих, і дітей, я б так відзначила, це в першу чергу організація простору, де ви будете такого робочого місця, умовно кажучи. Це обов'язкове притримування режиму і такого розкладу свого заняття на день. Дитина чітко повинна розуміти, що вона прокидається там о 7:00, снідає, переодягається. Обов'язково переодягатися, піжамні вечірки не підходять. Тому що тут якраз оцей момент того, що я одягаюся, мене налаштовує на процес, включає в мені таку настанову серйозності моменту. І далі це, звичайно, не ізольовувати себе від звуків, які оточують. От ви сказали, ну да, так буде, бо ми проживаємо дуже щільно в містах, і, звичайно, ізолювати себе і не потрібно. Але чітко розуміти, що є режим. Оці хвилини перерв використовувати як перерви. Можливо, там подивитися у вікно, можливо, там принаймні вимкнути гаджет і не дивитися в нього. Тому що діти дуже часто перерва, клац телевізор, вже дивляться мультик, тут перерва закінчилась, він ще в мультику вже перемкнувся на урок. І це така безкінечна процес перебування в інформаційному просторі. А для дитини то є перенавантаження. Пані Ліно, цього року вже багато вчителів пройшли навчання з ось такою дистанційною формою освіти, тому що ми раніше не знали, які повинні бути алгоритми. Це просто так, як собі кожен уявляв. І дуже важко було всім і налаштуватися, і взагалі провести якусь ефективну роботу над собою, в першу чергу, так? А то от як ви думаєте, чи ми зараз вийшли вже на якийсь рівень? Чи можемо ми вже зараз сказати, що ну так, більш-менш учбовий процес у нас налагоджений, особливо це стосується там початківців, так? І це стосується тих старших, хто може займатися з дітьми в вищих учбових закладах, то це зараз треба мати результат. І там, і тут, і результат повинен бути на найвищому рівні. Ну, освітній процес – це взагалі процес, який організовується з точки зору дидактики, з точки зору методики і так далі. І, звичайно, якщо ми зіткнулися на початку пандемії в 2020 році, ну, це було якось тривожно, хвилююче, не всі могли включитися. Але вже зараз, 2022 рік, і це разючі відмінності. Якщо ми говоримо про якісь такі методичні матеріали, то Всеукраїнська школа онлайн, вона прям рекомендації, алгоритми надає, як що зробити, залучити вчителя, щоб він краще себе ну, з точки зору організації процесу почував. Да? Як там вікторину організувати, як там якийсь челендж зробити, як з дитиною якусь гру провести з класом, щоб це було цікаво. Тому що от онлайн-навчання, якщо воно буде просто перенавантажене інформацією, воно не буде цікаве для учнів. Воно втомлює, дитина починає
ловити гав, і вона ну, випадає з цього процесу. Тому, звичайно, дитині потрібно щось, якусь цікавинку. Але не перетворювати це в гру все ж таки. Отут такий баланс має бути, адекватний баланс. Угу. Тому зараз мені здається, що і критерії оцінки якості навчання, і сам підхід до організації освітнього процесу, він якісно змінився, і мені здається, що є зрушення в сторону позитивних. Угу. Але, знову ж скажу, це не заміна нормального традиційного навчання. Це лише альтернатива. Ну, і ми сподіваємося, що колись таки ми вийдемо вже на звичний режим, так, на той, який повинен бути. Обов'язково. І в кожній країні ми бачимо, як діти ходять до школи, як вони спілкуються. Ми поки що не маємо такої можливості. Але я хотіла запитати вас, як ви думаєте, чи це можливо влаштовувати для дітей зустрічі? Ну, щоб вони хоча б познайомилися, щоб вони хоча б там мали можливості провести якісь семінари, там, чи, може, конференції, може, щоб це було із користю і для соціалізації також. Абсолютно можливо, якщо це безпечно, якщо це в тих регіонах, де це можна зробити. Мені здається, що ця змішана форма навчання, яка в цьому році стартувала з навчального року, вона ну, має місце, тому що ми в різних умовах знаходимося. Є регіони, де це небезпечно робити, а є де ну, можливо реалізовувати. У нас на Дніпропетровщині організовуються такі штуки, коли збираються діти, класи, коли їх знайомлять, якась така момент контакту відбувається з ними. Ну, звичайно, це секції, які відновили свою роботу і намагаються принаймні регулювати відповідно ну, до тих умов, яких є. Але, тим не менш, це також можливість бути в контакті, бути в соціальному середовищі. Пані Ліно, ну, насправді, такі от рекомендації, які прозвучали сьогодні, вони допоможуть багатьом як і вчителям, так і дітям зробити висновки і налаштуватися на учбовий процес, щоб це справді було організовано. І це перше, що дає можливість мати потім ефект. Ефект буде і в навчанні, звичайно ж. Ми побачимо тоді зовсім інші результати. Абсолютно. Тому наостанок хочеться почути від вас рекомендації, вже які виникли, от, які вже зараз хочеться перерахувати на перше, друге, третє. Так? Будь ласка, пані Аліна. Ну, якщо ми говоримо про рекомендації, то, по-перше, організовувати робоче місце, де ви будете залучені в цей процес навчальний. По-друге, наповнювати візуальним контентом той матеріал, який ви намагаєтесь донести до учнів. По-третє, це обов'язково режим і такий розклад свого життя на день, на тиждень. Обов'язково це має бути. Ну, звичайно, балансування з такими активними формами, зосередженими, і відпочинку. Обов'язково перерви використовувати як відпочинок. Ну і, звичайно, наостанок, напевно, я б додала такі банальні речі – це режим сну і їжі. Обов'язково також про це піклуватися. Якщо ми говоримо про психологічний такий момент, що в собі можна, то в собі можна розвивати навичку психічної стійкості, тому що це необхідна стійкість, яка буде важлива для того, щоб не вигорати, не втрачати мотивацію, не емоційно не страждати від того, що ти в такому. Як розвивати? Як її розвивати? Як піклуватися про свої потреби, проговорювати речі, які турбують. Якщо щось не встигаєш, не впадати в крайнощі емоційні, а більше залучати допомогу дорослих, да? Якщо ми говоримо про дітей. Якщо це дорослі, то, звичайно, когось із колег, да? Поділись досвідом, як ти відновлюєшся, як ти справляєшся зі втомою. І оцю психічну стійкість формувати як таку опір проти того навантаження, яке буде на людину. Дуже вам дякую. Пані Аліно, ось Аліна Буна сьогодні була в нашій студії, про все поговорили і дуже сподіваємося, що навчальний процес буде в радість і буде дуже позитивним та ефективним, незважаючи на ті умови, ми вже трошки до них пристосувалися, ми вже знаємо, як вчитися дистанційно і маємо вже навички, тому сподіваємося, що все буде якнайкраще. Тож, Аліно, це справді спрацювало, я думаю, що люди зразу собі напишуть, занотують ті всі пункти, і будемо стабілізуватися, і будемо мати усі можливості для того, щоб все це робити вчасно, по-перше, так, ну, а друге, це вже ефективно, а від того, що як українці буде це... дуже адаптивна нація, ми адаптуємося швидко і до всього, тому, щоб прийти до чогось нового, потрібно робити щось нове, і це якраз той виклик, який ми маємо опанувати зараз. Дуже дякуємо вам, будемо раді бачити ще вас в нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.